14 безпілотниками та двома керованими авіаракетами атакувала російська армія цієї ночі Україну. Ціллю ворога була, зокрема, критична інфраструктура Дніпропетровщини. Ось такі фото наслідків удару по Криворіжжю виклав у телеграмі очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак. В результаті російської атаки шахедами виникли дві пожежі. Подекуди зникло електропостачання. У Кривому Розі пошкоджені дві котельні. І під вогнем артилерії була Нікопольщина. Люди вціліли. Загалом українська ППО знищила 9 БПЛА з 14, повідомили в телеграмі повітряні сили ЗСУ. Про попередні наслідки обстрілів, а саме влучання в Миргородському районі Полтавщини, у телеграмі писав і очільник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, повідомлень про загиблих і травмованих не надходило. Щодо інших регіонів, наразі інформації немає. І надвечір двічі з артилерії окупанти вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Осколками поранено чоловіка та жінку. Руйнувань зазнали санаторії, приватні оселі, господарчі споруди та лінія електропередач. У Мирівській громаді понівечено аграрне підприємство, повідомив у телеграмі очільник військової адміністрації області Сергій Лисак. Антитерористична прокуратура Франції заявила про початок розслідування загибелі своїх громадян, волонтерів, які працювали у Береславі на Херсонщині. Як зазначили на офіційному сайті, справу відкрили за фактом умисної загрози життю осіб, які захищені міжнародним гуманітарним правом. І напередодні поліція Херсонської області також відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Про це повідомили на своїй фейсбук-сторінці. На дві машини з представниками гуманітарного центру росіяни скинули з дрона вибухівку у четвер по обіді. Загинули двоє французьких волонтерів, ще троє іноземців та один українець зазнали поранень. Заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський вважає, що ворог цілив по людях свідомо. Про це він сказав Суспільному. На передовій впродовж минулої доби відбулося 77 бойових зіткнень. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога. Більшість атак відбили саме на цьому відтинку – 29 в районі Авдіївки та ще 15 біля Первомайського та Невельського. Годину тому були зафіксовані пуски КАБів на Авдіївку та її околиці, тобто ворог продовжує тероризувати території, які не може захопити. Загалом там, де веде бої наша бригада, на півночі від Авдіївки, в районі селища Степове, ворог намагається здійснювати також атаки, продовжує тиск, але зазнає величезних втрат, продовжує зазнавати величезних втрат, власне кажучи, вже понад 3 місяці. І не вдається йому прорватися крізь лінію бойового зіткнення, не вдається йому перерізати логістику на Авдіївку. Ворожий ударний гвинтокрил К-52, безпілотні комплекси «Орлан», «Зала» та «Суперкам». Такі вражені повітряні цілі мають на своєму рахунку бійці екіпажу зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10», що боронить небо на Бахмутському напрямку. Який вигляд має їхня робота, покаже Владислав Уколов. Бінокль підійде ближче, будемо пробувати працювати прийом. Зараз наглядаємо за ведемо спостереження за залою 421. Поки він нас достатньо далеко, бачимо тільки в бінокль, тому потрібно ввести так спостереження, бо вони досить тихо роблять і може не зайти до нас зненацька. Тому ведемо спостереження. Так працює екіпаж зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Командир за допомогою бінокля шукає цілі в небі. На команду до роботи очікує оператор ЗРК Станіслав. Хлопцю 22 роки. У лавах Збройних сил України близько 5 років. Мені треба його знайти спочатку візуально, очима. Потім, коли я його знаходжу, сам для себе, так сказати, виміряю відстань і куди він може прилетіти за той час, доки я залізу до установки. Коли я вже заліз в установку, я його шукаю у оптичний візор. Вишка відкривається, пуск. Якщо є захоплення, то нажимаю до другого упора, пуск, ракета вилітає і впадає в ціль.
Цей зенітно-ракетний комплекс часів Радянського Союзу розрахований на екіпаж трьох людей. У мене є ПО-1 і ПО-2, два блока, які відповідають за все. За переключення ракет, за живлення, чи нормальне живлення, чи ні. Бо якщо нема живлення, ракета не спрацює. Працював? Так, робив пуск ПРР-ок. І все, і на поворот. Бачу, на зниг. Диви, як бистро пішов. На цьому напрямку постійно працюють безпілотні комплекси ворога, а також працює ворожа авіація, але та не долітає кілька кілометрів до зони ураження цим ЗРК. ТЕКС машина дуже шумно працює, ми до самого передка не можемо під'їжджати, відповідно до самольотів, вертольотів ми не дістаємо. Третій член екіпажу – це механік-водій на позивний ШОК. Чоловік з початку повномасштабного наступу вступив до лав Сил оборони України, за цей час отримав 7 поранень на передовій. Зенітником працює вже 3 місяці. Небезпекою для них та їхнього екіпажу є російські баражуючі боєприпаси типу «Ланцет». Це зброя страшна, вона страшна тим, що вона нищить нашу техніку, яка згорає, і потім, в принципі, нічим нам працювати. Джавелін каже, на цій техніці збивали різні види російських літальних апаратів, зокрема і під час харківської операції. Зокрема, наш дивізіон може похвалитися і збиттям стріли 10-ї К-52-х. Дуже багато збили орланів, зали були, суперками також були. Владислав Укулов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. У російському Волгограді вночі горів нафтопереробний завод. Губернатор Волгоградської області у своєму телеграм-каналі заявив, пожежа сталася внаслідок атаки українських безпілотників. За його словами, російська ППО їх збила і займання на заводі почалося через падіння уламків. Загалом, за даними Міністерства оборони РФ, у телеграмі цієї ночі у Білгородській, Волгоградській та Ростовській областях збили 8 українських безпілотників. Наразі українська сторона це ніяк не коментувала. До України прибули ще 2 системи протиповітряної оборони. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Що це за системи, президент не поточнив. Утім, сказав, що вони, цитую, «збивають усе». І черговий пакет військової допомоги виділила для України Литва. Про це на офіційному сайті повідомило Міністерство оборони країни. За даними відомства, до нового пакету увійшли понад 1000 боєприпасів до шведського ручного протитанкового гранатомета «Карл Густав», а також системи дистанційного підриву «Райс-1».